Чергову спробу незаконного перетину кордону припинили прикордонники на Закарпатті, інформують на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Потрапити до Румунії через пункт пропуску Солотвино намагався наш 24-річний військовозобов'язаний співвітчизник. На паспортний контроль чоловік надав довідку про отримання пільг за інвалідністю. Прикордонники встановили, що ця довідка є недійсною. Це підтвердив і сам пред'явник. Також чоловік повідомив, що за 128 800 гривень придбав липовий документ через один із телеграм-каналів. За даним фактом, прикордонники направили повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення за частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Підроблення документів, початок штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, початок штампів та стаття 336 Кримінального кодексу України – ухиляння від призову за мобілізацією.